Закарпатці, попри пандемію, активно готуються до новорічно-різдвяних свят. Ціни на хвойні дерева з кожним роком дорожчають. У деяких продавців сягають до 2000 гривень за ялинкове дерево. На звичних для містян ринках тепер ялинок майже не знайти. Деякі продавці офіційно закуповують дерева з Європи і постачають до Ужгорода. Всі ялинки завезені з Данії. Ми працюємо напряму з Данією. Завозимо ми ялинки фурами. Розмитнюється тут в нас в Ужгороді, всі ялинки офіційно завезені. Ну, на даний момент трошки важче в зв'язку з ситуацією в країні, в зв'язку з ковідом, тому що дуже сильно подорожав транспорт. У цей період поліція проводить рейдові перевірки точок продажу новорічних дерев. Таким чином правоохоронці нагадують, що порушення вимог законодавства у торгівлі незаконно зрубаними ялинками карається законом. Працівники лісничого господарства також слідкують за порядком вирубки дерев. Розповіли, де вирощують ялинки, як виставляють ціни на дерева та як отримати дозвіл для торгівлі новорічними деревами. В цьому році підприємство Закарпатського обласного управління свого та мисливського господарства отримали ліміт на заготівлю 15850 штук новорічних ялинок. В основному новорічні ялинки будуть заготовлятися – це Міжгірський, Тячівський і Рахівський райони. Кожен громадянин може через смартфон зайти в програму «Ялинка.Інфо» і перевірити по бірці, де була придбана ялинка, в якому лісгоспі, в якому лісництві, яка її ціна, всю інформацію по ялинці є в чіпі. Якщо ялинка без чіпу, вона є незаконна. Жителі Ужгорода кажуть, що цього року ціни на ялинки зовсім не з дешевих. Дехто вже давно полишив покупку живої ялинки і воліє отримувати подарунки з-під штучної. Для інших придбання і прикрашання запашної ялинки – це традиція. Ну, чесно кажучи, мені більше подобається штучна ялинка, вона і попечніше буде, можна вибрати собі будь-яку, яку ти забажаєш. Не псуєш тим самим екологію. Відверто кажучи, жива, як на мене. Ну, тому що запах, тому що, ну, я не знаю, це такі, як, знаєте, традиція ще з дитинства. У мене є штучна ялинка, ну, вона щось, не знаю, якось сумно з нею. Це таки краще штучна, не треба зрубувати ялинки, їм багато років треба рости, щоб дорости хоча б до 2 метрів. Ну, з іншого боку, теж так собі думаєш, що штучна також забруднює атмосферу, екологію, але вона вже на роки. В основному продають новорічні ялинки до 31 грудня. Дехто з продавців вже не перший рік розпродує їх і після новорічної ночі. Аби ті, хто приїжджає з інших країн або мешкає в готелях, могли також відчути свято з головним атрибутом нового року.